Вітаю в ефірі прогноз погоди. Про плани природи на п'ятницю, 7 грудня, ви дізнаєтесь якраз із цього випуска. А поділитися цією інформацією буду радий я, Антон Поцелуєв. Почнемо. Отже, згідно із синоптичними даними, у наступні 24 години на Україну чекає здебільшого похмура погода. Звісно, час від часу проглядатиме зимне сонце, але ці прояснення не будуть довгострокові. А от опади передбачаються у багатьох українських містечках. Середня денна температура повітря по країні становитиме мінус 1 градус. Далі детальніше про погодну ситуацію у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 1 до 4 градусів морозу. Густі хмари займатимуть центральні міста майже протягом усієї п'ятниці. У Полтаві та Черкасах з ночі до пізнього вечора передбачається сніг, можлива хуртовина. У Кропивницькому сніг випаде лише вранці. Після заходу сонця на міському небосхилі з'являться невеликі прояснення. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 2 до плюс 2 градусів. Тут привіщається мінлива хмарність, але вже наприкінці дня. До цієї миті у Херсоні випаде сніг, можливо, хуртовина. У Сімферополі сніг передбачається на світанку. 7 грудня відзначається День Святої Катерини. Катерина вважається покровителькою шлюбу та наречених. Отже, саме час попросити у святої для своєї нинішньої або майбутньої сім'ї миру, любові і добробуту. А ми повертаємося до прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься в межах 0 і мінус 5 градусів. День почнеться і закінчиться похмурою погодою. У другій його половині очікуються опади. У Рівному – сніг, у Львові та Івано-Франківську – сніг із дощем. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде мінус 4, а максимальна денна сягне 1 градусу морозу. У Чернігові провіщається ранковий снігопад. Ненадовго хмари розійдуться у Житомирі та Чернігові, але лише по обіді. Мешканцям Сум треба бути готовими до снігу та хуртовини протягом цілої доби. Засипатиме снігом у цей день і схід України, однак подекуди разом із снігом провіщається ще й дощ. Деінде кружитиме метелиця, місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 4 до плюс 2 градусів. 7 грудня в Україні відзначається День цивільної авіації. Головним завданням українських пілотів та авіаконструкторів є безпека повітряних перевезень. Бажаємо вам безхмарного неба, попутного вітру, а також, звичайно, вдалих стартів та приземлень. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганську як вночі, так і вдень на термометрі можна побачити 0 градусів. Із самого початку до самого кінця п'ятниці у Северодонецьку, Луганську і Алчевську передбачається сніг, час від часу сніг із дощем. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від 0 до мінус 2 градусів, а у півдні вони коливатимуться в межах 0 і плюс 2. У Слов'янську та Донецьку сипатиме сніг, який почнеться ще вночі, а завершиться пізно ввечері. У Маріуполі також увесь цей час провіщаються опади, але у вигляді снігу з дощем. На Дніпропетровщині опівночі очікується 1-2 градуси морозу, а вдень від 0 до мінус 1. Дніпро, сніг та хуртовина візьмуть у свій полон на цілу добу. У Павлограді снігові хмари розійдуться до обіду. У Кривому Розі сніжним обіцяє бути лише ранок. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добової температури повітря від 1 до 3 градусів морозу кияни спостерігатимуть похмуре небо як у темний, так і у світлий час. Вранці та по обіді над містом нависатимуть сірі снігові хмари. Це була вся інформація про погоду на п'ятницю, 7 грудня. Домашнього вам затишку та душевного спокою. Та до нових зустрічей у нашій студії.